Уже близько місяця Чернігівщину лихоманить від небаченої оборудки, можливої приватизації комунального підприємства «Ліки України» обласної ради. Це прибуткове підприємство керівник управління Коммайна Андрій Бунін тихцем одноосібно без публічного обговорення віддав в оренду одноіменному товариству з обмеженою відповідальністю. Кілька депутатських фракцій та прокуратура забили на сполох і вирішили врятувати майно громади від підозрілого товариства. До речі, серед його засновників – офшорні фірми. З цього приводу відбулося попереднє засідання Чернігівського окружного адмінсуду, де мали визначити правомірність передачі підприємства. Наказ було керівника управління комунального майна про реорганізацію самого комунального підприємства та припинення, фактично, ліквідацію цього підприємства, а реорганізація шляхом приєднання до цієї товки, до якої передав фактично майно. Тобто повертати вже після оренди буде нікому. Тобто це схема така, що фактично воно на віка, на постійно залишається у новоствореного товариства з межами відповідальності суб'єкту господарювання. Передача комунального майна належить виключно до компетенції обласної ради. Проте на засіданнях і комісіях цього питання ніколи не порушували. Тому можна говорити про зловживання службовим становищем із боку Андрія Буніна та колишнього директора КП «Ліки України» Ігоря Назаренка. Цікаво, що саме він тепер очолює одноіменне товариство. Андрій Бунін і Ігор Назаренко неодноразово заявляли, що в цій ситуації все законно. Але замість того, щоб доводити у суді свою правоту, вони злякалися і почали зловживати правовими нюансами, спеціально затягуючи процес. Сторона відповідача подала апеляцію, вважаючи, що справа не повинна розглядатися в адміністративному суді. Вважаємо, що ця справа не повинна розглядатися за правилами адміністративного судочинства. Це спір не публічно правовий, це спір не майновий, як стосується окремих депутатів, і тому їх захист в цьому питанні має проводитися в порядку цивільного судочинства. Є таке поняття, як зловживання процесуальними правами. Дійсно, законом передбачено можливість оскаржити ухвалу про відкриття провадження по справі. Єдине в даному випадку щодо порушення права підсудності, єдиним законним рішенням суду це в даному випадку мало стати дійсно зупинення провадження щодо вирішення питання цього в апеляційній суді, апеляційної інстанції. Цим скористалися відповідачі даного випадку. І ви знаєте, від себе можу сказати, якщо у тебе є законна позиція, на якою ти полягаєш, то прийди та доведи це в суді. В даному випадку включається процес маніпуляції. Наразі справа спрямована на розгляд апеляційного суду. А поки затягується час, ціни на ліки зростають. І в приватних аптеках ТОВ «Ліки України» люди купують дорожезні медикаменти. Що буде з майном комунального підприємства, теж невідомо. Адже ним тепер розпоряджається не громада, а приватні особи.